Костел Матері Божої Святого Розарія цими вихідними урочисто освятили у селі Шаровечка. На церемонію зібралось чи не усі мешканці села. Приїхали і сусіди із Мацьковиць, які також їздять сюди молитись. Прихожани не приховують радості з приводу світлої події. Як ангели на крилах літаємо. То що один день такий настав, на все життя читайте, на все життя. Вперше, що неділі ми в костелі, що неділі. Ну, а так, ксьонця дуже маємо хорошого, добрий ксьонц у нас. Цю неділю ми ходили кожен день із цього, сімі часов, і на сім було, і на... Ну, в общем, цілий день і молодіжі дуже ходить. Свята ми дуже чекали, готувалися. Ну, по можливості, хто що може. І тут на плівані прибирали дуже, бачите, як все в нас гарно. Ну так, дуже раді, чекали від щирого серця. Нині у селі Шаровечка проживає близько 2,5 тисячі осіб. Більшість з них має польське коріння. Розповідають, намагаються дотримуватись і польських, і українських традицій. Адже Польща і Україна є справжніми європейськими державами. Консул Республіки Польща наголошує, нинішнє свято має неабияке значення для людей. Дійсніша урочистость має дуже велике значення для польської. Сьогоднішнє свято має велике значення для польської спільноти, яка проживає в Шаровечці і Мацьківцях. Для польської традиції особливо шануються. Цей костел жителі Шаровечки будували власними силами. Продовж довгих років вони намагалися зберегти не тільки польськість, а й власну ідентичність. Бережуть традиції і хочуть бути достойними громадянами України. І ми раді цьому. Тут України. Ми ще з того тішимо, що вони є... Привітав польську делегацію та поздоровив жителів села Шаровечка і народний депутат Сергій Лабазюк. Говорить, саме такі духовні заклади покликані об'єднати усе людство, аби ми жили у мирі та любові. Я вкотре переконуюся, яка сила в Дусі Божому, яка сила в вірі. І сьогодні, будучи разом з вами тут, розділяючи це свято, я ще раз відчув, яка добра ласка. Я хочу, щоб ті гарні слова, які сьогодні говорив єпископ Леон, коли храм живе вічно, щоб в цьому храмі жило вічно добре слово, Божа ласка і людство. Народний обранець подякував мешканцям за їх наполегливість та працьовитість, адже своїм прикладом участі у будівництві храму вони виховують молоде покоління. Дай Бог вам всім жити в любові, з вірою, з надією. Щоб ці дітки, які є завжди присутні на наших святах, щоб вони ніколи не знали недоброго слова, слова війна, щоб вони жили в мирі і з такими посмішками, з таким гарним настроєм, як сьогодні, їм вдавалося все завдяки, знову ж таки, вам, старшому духовному поколінню. Хоча будівництво храму ще триває, він уже може приймати прихожан. Нині у християн західного обряду триває рік Божого милосердя. Настоятель костелу розповідає, прихожани та меценати вклали дуже багато праці у побудову святого місця. Тому у рік милосердя сподіваються, що будівництво завершиться успішно. Очікуємо великої радості парафіян, тому що вони вклали дуже багато праці в цей храм. Я радію разом із ними. Не дивлячись на те, що він ще не зовсім закінчений, в рік Божого милосердя віддаємо його пану Богу у власність, щоби Бог його благословив. І ті, хто молитимуться тут, будуть просити Божого благословення. А ще отець вкотре наголосив, усі християни, як католики, так і православні, вірять у одного Бога Ісуса Христа. Саме сила віри і мусить об'єднувати наші народи у дружню родину. Чи українець, чи поляк. Немає значення, чи українець, чи поляк, ми всі християни, ми всі одна родина. Якщо Бог буде на першому місці, буде і мир, і радість. Те, чого ми всі так потребуємо. Олександра Мережинська, Юрій Сова, новини телеканал ТВ7+.